У Пирятинському краєзнавчому музеї презентували довідник «Кращі хендмейдери Пирятинщини». Усі, чиї прізвища увійшли до книги, зібралися відсвяткувати цю важливу подію. Майстри декоративно-ужиткового мистецтва, швачки, художники, ковалі і фотографи. І це не повний перелік пирятинців, які вміють гарно працювати руками. Так звані хендмейдери поділилися своїми знаннями і вміннями із відвідувачами Пирятинського краєзнавчого музею. Розповіли, як і коли почали займатися улюбленою справою і яке задоволення вона їм приносить. У порядниками довідника є місцеві краєзнавці та історики Наталія Купріян, Олена Батрак і Олександр Рудковський. Видавництво стало можливим за підтримки Пирятинської міської ради, відділу культури і туризму і, власне, самого історико-краєзнавчого музею, де й відбулася презентація довідника «Кращі хендмейдери Пирятинщини». Що саме ми назвали «Кращі хендмейдери Пирятинщини»? Ви знаєте, що сама назва, сама форма, ми все продумали, в якому плані. Молодь не любить читати, молодь не любить листати. І коли це грандіозні, змістовні книги, які пишуть, то мало хто займається. Ними читають, але дуже мало. І тому, знову ж таки, юні пошуковці за головну карбу, одна із них, яка зараз в Києві, бачачи, як ми над цим працюємо, ну як придумали, ну майстри, мистецтв і так далі, ну це вже все було, треба щось таке, що ще не було. Ну і вони придумали назву «Хендмейдери». Я думаю, слово це всім відомо, хочу сказати «хенд», це рука, а мейдер – це працювати і робити. До збірки вписані імена 30 пирятинських майстрів різних професій і різних технік ручної роботи. Довідник вийшов накладом 50 примірників. У планах Пирятинського історико-краєзнавчого музею зробити місто майстрів Пирятинщини.